Шановні одесити, відповідно до розпорядження Одеського міського голови, цьогоріч ми закінчуємо опалювальний сезон 7 квітня. Це рішення прийнято відповідно до температурних показників, а також складної ситуації в енергетиці, яка склалася на Одещині в результаті ворожих обстрілів. Також нагадую нашим споживачам про необхідність своєчасно сплачувати за спожите тепло, тому що ми входимо в період ремонтної кампанії і, звісно, підприємству необхідно мати кошти для того, щоб підготуватись до нового опалювального сезону. Я дякую тим споживачам, які своєчасно сплачували і тим самим підтримували наше підприємство під час війни. І також нагадую іншим про необхідність сплачувати.